Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької, оперативники управління карного розшуку затримали у Львові. Майже добу правоохоронці встановлювали місце перебування підозрюваного, ймовірно, причетного до резонансного злочину в Тернополі. Його вже привезли до обласного центру, допитали та оголосили підозру. Найближчим часом буде вирішене питання про обрання чоловікові міри запобіжного заходу. Про це щойно новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Нагадаю, що вранці 16 квітня в власному помешканні на вулиці Леся Курбаса виявили тіло тернополянки. На її тілі судово-медичний експерт виявив декілька ножових поранень. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Вмисне вбивство». За добу лікарі швидкої в області 357 разів виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 94 особи. В Тернополі за ніч було 70 викликів, 14 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 166 разів виїжджали на виклики. З них 34 особи доставили до лікувальних закладів міста. Про це новинам зранку повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За словами медиків, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не було. Люди в основному скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. За добу в Тернополі народилося 18 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що в центрі міста, народилося 2 хлопчики та 6 дівчат, повідомила акушер Марія Дем'янчук. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 6 хлопчиків та 4 дівчинки, повідомила медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні у 23 населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. З 10 до 16 години в Бережанському районі, в селах Лісники та Нараїв. З 9 до 16 години в Бучацькому районі, в місті Бучач. З 9 до 17 години в Зборівському районі, в селах Синява, Поляни, Цебрів. З 9 до 16 години в селі Ренів. З 10 до 16 години в Кременецькому районі, в селі Двірець, в місті Кременець, на вулиці Переліски. З 9 до 17 години в Лановецькому районі, в селі Грибова. З 9 до 17 години в Монастириському районі, в місті Монастириська, на вулиці Гнатюка. З 9 до 16 години в Підволочиському районі, в місті Підволочиськ, в селах Пальчинці, Магдаліївка, Кам'янки. З 9 до 17 години в Підгаєцькому районі, в селах Угринів, Яблунівка. З 24 години 18 квітня до 24 години 19 квітня в Тернопільському районі, в селах Настасів і Байківці. З 8 до 17 години в Чортківському районі, в селі Біла, на вулиці Кальмука, в місті Чортків, на вулицях Огієнка, Довбуша, Заводська. З 9 до 16 години в Шумському районі, в селах Піщатинці, Обич. Також у зв'язку з ремонтними роботами у Тернополі. З 9 до 12 години за адресами вулиця Руська, 11, 13, 15, 16, 17, 19 та 23, вулиця Січинського, 4. З 9 до 13 години за адресами вулиця Чумацька, 17-31, вулиця Мазепи, 14-16-18-20-22, вулиця Михалевича. Сьогодні о 12 годині пенсіонери та люди з інвалідністю прибиратимуть в парку здоров'я в Тернополі. Це тернополяни, які перебувають під опікою територіального центру соціального обслуговування населення. Таку акцію організували працівники цього центру, розповіла завідувач відділення денного перебування Марія Бісовська. Ми збираємося йти в парк здоров'я прибирати, тому що ми минулого року ходили туди з нашими підопічними відпочивати, проводити там свій час вільний і вирішили, що хочемо прибрати частину там території. Ну, чоловік 15-20.
Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення діє на базі Тернопільської міськради. Його аудиторією є одинокі громадяни похилого віку, інваліди, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Працівники центру надають таким людям соціальну допомогу. Це приготування їжі вдома, придбання та доставка товарів з магазину. Міська рада забезпечує особам допомогу з дрібного ремонту одягу та помешкань, а також надає одноразову грошову допомогу. Один-один. З таким рахунком завершився перший домашній матч у 2019 році футбольного клубу «Нива Тернопіль». Приймали тернополяни футбольний клуб «Черкащина Академія», повідомив прес-секретар клубу Андрій Тихий. Першими відзначилися гості. На 5-й хвилині поєдинку гол у ворота «Ниви» забив гравець Олександр Медведь. На 19-й хвилині матчу господарі поля зрівняли рахунок. Відзначився Ігор Гатала. Наступний поєдинок «Нива вдома» зіграє 25 квітня. Прийматиме рівненський «Верес». Зараз тернополяни знаходяться на 7-й сходинці турнірної таблиці з активом у 24 очки. На першому місці – футбольний клуб «Черкащина Академія», на другому – «Полісся» з Житомира і на третьому – гравці команди «Минай» із Закарпаття. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось із вами о 13:30.